перспективі, коли збудуємо сильну Україну. Тому що ми сьогодні вже, можемо сказати, нас признав вже весь світ, політично ми відбулися. Але відверто треба признати, що 19 років щось ми трохи не те робили. Мабуть, не те в тому плані, що ми з усіх сторін десь якісь міри розвалювали державу, розвалювали економіку. Сьогодні президент поставив завдання протягом 10, а я б сказав, вже 9 років збудувати сильну Україну. Вона нам потрібна, і ми її збудуємо, українці. Я десь в якійсь мірі це відчуваю, що не зовсім раді нам, щоб ми стали сильні ні на сході, ні на заході, ні за океаном. Але